Пройти курс реабілітації після хвороби стане простіше. В облдержадміністрації обговорили спрощення процедури отримання путівок в оздоровчі санаторії та курорти для пацієнтів, які подолали хворобу і потребують відновлення. Рішення про спрощення прийняли на загальнодержавному рівні. За попередніми розрахунками, на цю програму держава виділила 436 мільйонів гривень. В лютому оздоровлення пройшли вже 200 осіб. В Україні акредитацію пройшов 31 курорт. Три з них – на території Дніпропетровської області, а саме Сонячне – в Павлоградському районі, Славутич у Верхньодніпровському та Орлівщина у Новомосковському районі. В облдержадміністрації запевняють, підтримувати пацієнтів і після одужання важливо, адже без належного догляду хвороба може повернутися. Працюватиме ця програма таким чином. Пацієнту після виписки мають запропонувати один із закладів на вибір, а вже далі він одразу з лікарні може поїхати на курорт. На одного пацієнта виділяється 600 гривень на добу. Детальніше про програму розповів очільник обласної ради. Я можу перерахувати основні, скажімо такі, напрями, по яких захворюваннях це відбувається. По-перше, це гострі інсульти, гострі інфаркти, це травми, це опіки, це ускладнення при вагітності, операції на органах зору і... Головне, що також не залишилось поза увагою, це реабілітація учасників бойових дій на Сході.